У нас було семеро, ті сам робив, ми усі подростали. Мені це найзапам'ятало, 13 років вже йшла косити, десь на конях ким їздила, на змагання не йшла, але я все в роботі була. Я не дуже ходила, розважав, що була вся робота. Худобу накормити, порядок навести, соті були напоїти, коли треба було піти комусь поорати. Щось помочи, привезти. Браття, один в армії був, другий вчився, та вже в бабопійні. Ми з вами познайомилися на швейній фабриці. Я пішла туди сортировщиком. Все йшла, я в неї грамоту там куча, все на повишення, доки тим не дійшла до завскладу. А так, коли соєдинали дітський склад із взрослим, Бучок був дітським, а я так довольна була, ось оби мужчина був зал. Кажу, му тим, що тепер будеш зал складом, а я буду помочник. Бо кажу, мужчина, все має бути глава. Ну тепер так і було. Він каже, добре, я буду, а і так будеш усе ти робити, бо ти вже май знаєш я. Так що я робила до 63, а каже, ми та робиш чи 2 роки, хоч до 65. Кажу, йду з перед смертю мало спочити. Бо вже я в нього уроблена 44 роки. Ну, 44 роки майже да. Файну пензію маєте. А дуже файну. Ну, та чого 1500. Хіба хоч 2500. Що то? Услуги, ліки зараз, четверта частина, цей продукт, що то, тепер все дорогою. Сама діти окремо, але на старість треба самому, коли вже старість, та молоді мають окремити, бо старі не пара молода. Вони мають хочуть відпочити, бо поспати, а ми вже старі, коли заспимо, а коли не вгонні сме спати, то то таке. Коли ця служба була рано, в п'ятій мені йшла поливати керт, та й ввечері, днем, коли дуже жара, то туди не входила, бо давлення є. Було зараз до 200 на 140, а поки ліки беру, що, а серце було, що на кипціця нароблю, що 136 б'ється, 126, так, що так ліки, сестра мені подзвонила, що які найкуплю, та тепер серце собі нормально. То вже ліки приймав, та нормально, то дуже, то так все було, що думала, може ускочити. Вам 77 років. Буде. Так, буде тепер, так. Айно. Вам доводилося хворіти, у Коргазі сте були часто, це не дуже? Я була в больниці, коли мродила. Та й тепер у 210 році один бік ми то нерв защемило. Та не йшла лічення вдома, то мені ніч не допомагало, доки не унеслення. Бо я не привикла, то не в больницю йти, то й ну, жалітися лучше. То як не унесли, там по капельниці, та побула 2 неділі, та подало ми тут на ногу мені вона була стати. Так врач вже, як кажу, вже вон нам стати, пущайте на думі. Ну, та так не уписав, бо каже, ліку дома приймати, ще уколи. Так що ці 2 місяці так училася ходити. Так що була родити, та й разом була тепер у 2010 році. 2010-му? Да, 2010-му за 76 років. Ну, так можеш позаздрити вашому здоров'ю, а може поділитися секретом, як робити так, аби бути здоровим? Це то лише від генів залежить, від батьків? Ні, то в мене вже помирало, вже коли пишу родину до церкви, та 13 чоловік. Ото який організм. У мене раз була алергія у таблетку. Та врач коло ми давав. Та казав, що мене зберегло уж дуже сильний організм, бо не пішло ми в кров, бо каже, вже бисте в кладбище вибили. А й каже, дуже сильний організм, та вийшло наружі. 13-14 років вже ми йшла косити. 3 гектари сінокоса, 2 було урної. А худоба була, то треба було то кормити, то й ухажувати за тим. Тепер молодь у такі роки не ходить косити майже. А де? То тепер робити не хочуть.
а робота – то здоров'я. Видите, я тепер, коли ви пішли в огород, там ще єдної травинки не є. Чисто та гетуй на прощатці. Як вам це видить, коли було ліпше жити тут, за радянських часів, це тепер ліпше жити? Мені й туди добре було, і тепер. Коробить, то легко буде жити, а коли лінуєшся робити, то тому все не добре. Мені, наприклад, добре, лише б здоров'я було. А жити, коли людина робить, то туди буде легко жити. Я 77-й, або огород у порядку, піду нарву собі, що не треба, закладу і зварю, починю, а коли лінує, то тяжко, бо самоє не прийде. Треба робити, або щось мати.